Стара вулиця Сережнікова, нова назва – Борисоглібська. А нащо вигадувати нову назву, якщо і так все очевидно? Вулиця, церква, вулиця, церква, вулиця, церква! Так, з цієї вулиці видно собор. Все логічно. Цю вулицю проклали ще у 1805 році. Вона прямувала від валу до П'ятницького монастиря. Нині це П'ятницька церква. А у 19 столітті це був район заможних міських садиб. У часи Другої світової війни майже всю цю забудову знищили. Коли відбудовували місто, то на збереженні цієї вулиці наполягав архітектор Петро Барановський, який відбудовував П'ятницьку церкву. Зараз це єдина пішохідна вулиця в місті. Старі вулиці – нові назви.